Ну, а тепер маємо змогу поговорити з представником влади Давид Арахамі, голова фракції «Слуга народу». На зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Пане Давиде, я радий вас вітати. Дякую, що приєдналися до програми. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться наступне засідання Верховної Ради і коли планується прийняти у другому читанні та в цілому банківський законопроект, який потрібен для продовження співпраці з МВФ? Зараз тривають консультації. Ми чекаємо, у нас було, згідно з регламентом, 7 днів з моменту голосування в першому читанні на те, щоб народні депутати мали можливість подати свої правки до цього законопроекту. Вже сьогодні, станом на зараз, є 5 тисяч зареєстрованих правок. Ми розуміємо, що буде чинитись максимальний спротив цьому процесу. Є чутки, що ця кількість правок може бути збільшена до 8 чи 10 тисяч. Ви розумієте, що це змога заблокувати просування цього законопроекту. Ви бачили, що скільки там майже місяць зайняв процес проходження правок по землі, а їх було 4800. Тобто вже ця кількість існує і ще в нас є декілька днів, 3-4 дні на реєстрацію інших правок. Тобто ми очікуємося, що буде велика боротьба за цей законопроект. Ми будуть намагатись його зупинити, заблокувати і таке інше. І перша битва, так би мовити, вона буде в комітеті. Тому що комітет має розглянути ці правки. І тільки після того, як комітет розгляне правки, це може бути винесено до зали. Тому зараз я вам не зможу конкретно відповісти, коли в нас може бути засідання, але якщо ми з банками ще можемо погодити трошки, да, поки комітет попрацює, нам все одно треба приймати бюджет новому, да, оцей, в новому вигляді. І в нас напрацьовується інший пакет, це вже третій, здається, пакет по боротьбі з коронавірусом, де ми хочемо запровадити кількість пільг для бізнесу, тому що економіка зараз, тобто для медицини ми вже зробили досить багато, але для економіки ми ще не працювали так, як треба. Да? І ми зараз напрацьовуємо разом зі всіма фракціями спільне бачення оцих от пільг, які ми можемо надати бізнесу, які в цьому є істочники фінансування і таке інше. Тобто, ну, я прогнозую, що це може бути середа чи четвер. Що з голосами у вас, пане Давиде? От чому монобільшість не змогла обійтись без допомоги голосами від інших фракцій, коли приймалися рішення на позачерговому засіданні Ради? Ви погоджуєтеся з тими, хто каже, що це свідчення розколу в правлячій партії? Дивіться, я голова фракції вже майже 7 місяців, і кожного місяця трапляється якась ситуація, яка і журналісти підходять і кажуть, от у вас в монобільшості вже розкол. А потім ми йдемо до залу і бачимо на табло єдність позицій. І тому я не думаю, що це ситуація якась виключення. Я думаю, що там буде також саме. Чому у нас не вистачило голосів? Ну, по-перше, ви ж знаєте, що Верховна Рада зараз є таким епіцентром коронавірусу. Тобто, якщо брати в відсотковому вираженні, що скільки депутатів хворають відносно до загальної кількості, да, то у нас дуже вражаючі такі погані цифри. І дуже багато людей, які почувають себе трошки хворими, да, вони просто-напросто не хочуть йти до зали по двом причинам. Перше, щоб не заразити, не дай Боже, когось іншого, а друге, щоб не заразитись самим. Да. І тому у нас є деякі проблеми з явкою депутатів. І це не тільки проблеми «Слуги народу», це проблеми спостерігаються у кожної фракції. Десь приблизно від 10 до 15% кожної фракції не приходять до парламенту от по цим причинам. Ну, в принципі, вам вдалося все ж таки за такого браку депутатів ухвалити земельну реформу. Як ви, до речі, її оцінюєте та що можете відповісти критикам, які кажуть, що це рішення матиме негативні наслідки і може бути скасоване Конституційним судом? Коротко попрошу, у нас брак часу. Дивіться, ну, дуже багато людей не читали останню редакцію, а це дуже важлива редакція цього закону. Тобто нас звинувачують в тому, що ми продаємо українську землю, але якось забули, що ми внесли дуже важливу правку про заборону продажу державних та комунальних земель. Потім ми дуже суттєво зменшили концентрацію максимально і зробили спочатку перші 3 роки ринок для фізичних осіб, виключно громадян України. І тому 100 гектар, розумієте, це навіть, ну, це великий огород.
І то ті люди, які звинувачують, коли ти з ними, з критиками, починаєш спілкуватись, то виявляється, що вони про це чи не чули, чи не хотіли чути, і просто вони критикують фактично першу версію законопроекту, який дійсно було занадто ліберальним для нашого суспільства. А в тому вигляді, в якому ми його прийняли, ніякої зради взагалі немає. Це ринок, який вже існує. Ми просто легалізували ці транзакції, які вже проходять в Україні. Ну що ж, ваша думка зрозуміла. Я дуже дякую вам, що ви знайшли час, приєдналися до нас. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія був на зв'язку зі студією нашої програми.